Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про свята січня та особливості їх відзначення. В гостях нашої студії – викладачка культурологічних дисциплін Ірина Оніщук. Вітаю вас. Вітаю. Пані Ірино, нечесно, багато в людей плутаниці з цими перенесеннями свят, зі святкуванням, як правильно святкувати, бо відповідно до закону номер 3258, відтепер і Різдво Христове українці святкуватимуть не 7 січня, а 25 грудня вже святкують. Також були перенесені дати деяких інших свят, таких як Святий Миколай, інші. Тож, які свята лишаються у січні і які особливості їх відзначення? Що у нас залишається у цьому місяці? У січні ми святкуємо з вами такі народно-релігійні свята, як Старий Новий рік і Водохреще за народним церковним календарем. Тобто два у нас залишилось. Так. А от ми відзначили Новий рік, от ще, може, трошечки зачепимо, в усіх питаннях виникає завжди щодо традицій, як правильно лишати ялинку, скільки лишати ялинку, і, можливо, там ще в якісь дні подарунки підкладати під ту ялинку, які взагалі є традиції, от скільки має триматись ялинка у будинку? Взагалі, традиція святкувати Новий рік українців має давню цікаву історію, багато різних звичаїв, обрядів. І раніше в Україні святкували Новий рік і 1 березня, тому що українці землероби і жили за традиційним аграрним календарем, трудовим календарем. До польових починали... умов, так? Пристосувалися. Так, тому починали новий трудовий рік, починали орати поле, засівати в березні, і тому новий рік традиційно відмічали 1 березня, пов'язаний з надіями на новий врожай, на новий добробут сім'ї, на оживлення природи. От і в такому ракурсі це трактувалося, має свої підстави. Допоки це було і коли це змінилось? Це було, так, святкування весняне ввів Юлій Цезар в 4-му тисячолітті до нашої ери. І 1 березня березневе святкування протрималося до 15-го століття. І з 15-го століття в Україні також починається святкування 1 вересня. Тут підставою є те, що після хрещення Ісус Христос з 1 по 8 січня починає, веде свої перші проповіді. Ось в цей період. І в цей період на території, де він проводив проповіді, період збору урожаю, свята урожаю. І тому закінчився трудовий рік знову ж, і з новим урожаєм люди вступали в новий рік, от, як підсумок був. Так. Тому 1 вересня святкували. Угу. На Україні традиційно замість ялинки з давніх давен наші пращури ставили на стіл або на покоть дідух. Угу. Це ось такий... Ну, теж він як так. Символ врожаю, певно. Це так? Такий синіп, так, який є першим снопом при збору урожаю і символізує саме завершення трудового року. Він служить також оберегом і зв'язком між поколіннями. Тому чуєте, що в самому так. Слові дідух є дідів, дух. Так. Ось, і на всі різдвяно-новорічні свята, даний символ, починаючи із Різдва Христового, стояв на почесному місці серед страв святкових на столі або на покуті. Покуть – це святий угол, який є в кожній хаті українській. Угу. До поки він така, мав стояти. Так, це така ще своєрідна ялинка, угу, в українців була. Поки Петро І в 1700 році не ввів традицію святкування Нового року 1 січня. І ось тоді за Григоріанським календарем, новим календарем на той час, українці починають також відсвятковувати Новий рік 1 січня. І з традиційною для нас ялинкою, з подарунками під ялинкою, ось і дідух, і ялинка в більшості два українців символи використовували, так, використовуються так? зараз.
В більшості стоять у наших квартирах, хатах, помістях до 19-го включно січня, тобто до Водохреща за новоюліанським, теперішнім, цьогорічним календарем, який прийнятий, це до 6 січня. Завершується цикл різдвяно-новорічних свят і завершується володіння даного символу. А чим це зумовлюється це? Чому саме прив'язка до Водохреща, от до цього періоду символ Нового року має стояти? Тому що даний символ, як і ялинка, це символи різдвяно-новорічних свят. А різдвяно-новорічні свята в Україні традиційно святкуються 12 днів. Так. От, 12 апостолів, 12 страв ми готуємо на святвечір і на щедрий вечір, на багату вечерю, от, пісних. Ось, на багату вечерю можна, на щедрий вечір, далі стіл і не пісними стравами, тому він називається «Щедра вечеря», «Багата вечеря». Ось, закінчується період святок, закінчується період дії даного символу. Так, і так поступово ми перейшли до самого святкування ж Водохреща. Так, 6 січня ви зазначили, так, що відзначається цьогоріч. Які традиції, як правильно відзначати цей день, і як ці традиції, можливо, змінювалися з поколіннями? Історія самого свята пов'язана з біблійською історією хрещення Ісуса Христа. Його хрестили, коли йому виповнилося 30 років. Ось, хрестив його Іоанн Предтеча. Після цієї події в народі його стали називати Іоанн Хреститель. Ось, дана подія пов'язана ще із такою подією, як коли Ісус Христос хрестився, то на нього зійшов Дух Божий у вигляді голуба. А також в цей час розверзлися небеса і чутно було голос Господа «Це син мій». Ось, тобто в дану подію вкладається трактування свята і трійці, яка буде у нас літом. Ось, тому що народу було явлено, що це свято називається Богоявлення, народу було явлено три іпостасі Бога – Бог Отець, Бог Син Ісус Христос і Бог Дух Святий у вигляді голуба. Ось, це така історія свята. У народі в даний день, напередодні 18 грудня або 7 січня в даному разі, ось вся громада села на чолі із священників йшла на водоймище, вирубували ополонку у вигляді хреста. Даний хрест із льоду встановлювали вертикально, поливали його бурячковим соком для того, щоб він був червоним, а червоний колір – колір крові, а як ми знаємо, кров – це частина душі людської, це душа людська в крові. Ось, значить, встановлювали даний символ. Вдома була пісна вечеря, хоча піст великий різдвяний закінчився, але 18 число – голодна кутя. Друга – голодна кутя в народі називається. Тому також пісні страви. Спокійно сім'я, дружно, без чвар, без різних сварок, з любов'ю, без лишніх зайвих слів святкувала дане свято 18-го. 19-го всією сім'єю йшли у церкву на літургію, потім на ополонку дану. В деяких місцевостях священник і всю літургію проводив на ополонці, біля ополонки, біля води. В народі вважається, що дана вода має цілющу саме силу лікувальну, ось, і вона може зберігатися цілий рік. Нею поїли, давали худобу. Пити, так, і худобу, так, і людей, які хворіли, давали малечу випити. Купають, і малечу додавали в купіль, мами додавали крапельки цієї води. Також, приходячи із церкви, перед тим, як сісти
до святкового обіду водою окроплювали, свяченою водою окроплювали все помешкання, весь двір, господарські споруди і худобу навіть окроплювали. Також є звичай окроплювати, навіть обходити лани. І знову ж для того ж, це народне, це не релігійні ці правила, а народні отакі звичаї для того, щоб морози, які ще були, так, не вдарили на не заморозили озиму, не вдарили на саджанці, які були осінню. Якщо там окотилися овечки, якийсь приплід був у худобі, не заморозили. Тобто таким чином освячували і рахували, що це як оберіг. Дана вода слугує. Зараз які традиції залишились? Що зараз роблять люди на святкування водохреща? Також йдуть в церкву, приходячи додому, освячують, дають своїм всім родині своїй причаститися цією водою. Особливо раніше чекали, поки мама або тато, або якщо дітки великі і не хворі, старші люди були, то всією сім'єю на такі великі свята обов'язково повинні були йти. А всі, хто залишався вдома, обов'язково чекали повернення, нічого не їли. Святу воду і все, що ви приносите, просфорки із церкви, потрібно вживати на чесне серце. Тоді воно саме має дію. Ну, зрозуміло, що найбільше воно буде мати дію, коли є віра. Так. Ось. Дану воду, значить, чекали, поки вернеться, даною водою освячувалися. Зараз цей звичай також залишився, і приходячи з дому, дають своїм рідним воду, заворожуючи на добре здоров'я, на добробут, і освячують своє помешкання. Також зберігають. Тільки зберігати пляшечки свяченою водою потрібно вище пояса. Ага. В якомусь... На полиці, можливо, в шафці. Так, але вище, так. Не нижче пояса людини. Розуміло. Все, що нижче, це у нас від диявола. Все, що вище... Так, зрозуміло. І ще одне свято таке в січні, так, це Старий Новий Рік, чи яке в нього ще є, назва яка в нього ще є, розкажіть про його традиції святкування, як це відбувається. З 13 на 14 січня і на сьогоднішній день у нас зберігається традиція святкування Старого Нового Року. Ми знаємо з вами, є такі поняття «Новий», рік та Старий Новий Рік, або Новий стиль та Старий стиль, за старим стилем Новий Рік. Це відповідно до календарів Юлія Цезаря, 4 тисячоліття до нашої ери, Юліанський календар та 16 століття, Григоріанський календар. Різниця між ними 13 днів або 14 суток. Оце і є Старий і Новий стиль. І оці дати зміщуються. Зараз нашою державою прийнято святкувати всі дати церковні за новоюліанським календарем. Святкуються свята, які мають конкретну дату. Прив'язку до дати. Тому вони перенеслися на 13 діб наперед. От 19-те водохреще за григоріанським, за новоюліанським та юліанським 6-го. Тільки залишилися по юліанському, не перейшли на новоюліанські свята, які не прив'язані до календарних дат, які визначаються за місячним або сонячним календарем. Це такі свята, як Пасха і від Пасхи Вознесення, Трійця. Ось ці свята. Масляна, Великий піст, які не прив'язані до конкретних дат, вони переносяться. Так, про Старий Новий Рік, які ж традиції? Традиції Старого Нового Року. На цей час припадає 13-те Меланії та 14-те Василя. Існує така церковна, з однієї сторони одні дослідники говорять, інші говорять, що це народна така переказ, такий міф такий, що в одному селі проживала дівчина, гарна Меланка, Меланія, її вкрав змій, як в казці. Ось, і Василь
найгарніший парубок, того змія вбив і визволив Меланію. А змій цю дівчину ховав у підземеллі. Чому я це розказала? Тому що Меланка, ця Меланія, і обряд меланкування на Старий Новий рік є у нас такий, ось пов'язаний із цими постатями Меланки та Василя. Меланка, за народною традицією, це неохайна господиня, яка має багато поганих звичок, ось у якої і в сім'ї не все гаразд. Ось і Старий Новий рік, це 13 число Меланії, це останній день Старого Нового року. Тому традиційно, напевно, український народ намагався все погане, негаразди, всі сімейні якісь неурадиці, неполадки, конфлікти, так. Все, що пов'язано із людиною і в здоров'ї, і в духовному, і в фізичному стані людини, відчуття, скинути, залишити в старому новому році. І все припадало на оцю Меланку. Так. От. А слідуючий день Василя, так, найгарніший хлопець у селі. Ось. І тому все гарне хотіли залишити на Меланку, а все гарне перенести в Новий рік. Тому Василь в обряді меланкуванні є гарним, високим хлопцем, от, в вишитій сорочці, в новому одязі. Традиція на Старий Новий рік, як і на Новий рік, але особливо на Старий Новий рік. Нова вишита сорочка, новий одяг, гарно попрасований, чистий в такому сенсі. Тому що все, що ми робимо в перший день нового року, і зараз ця традиція є, програмує нас, нашу сім'ю, добробут і в грошовому еквіваленті матеріальному, і в духовному еквіваленті, і на рахунок здоров'я на майбутній весь рік. Тому Василь гарний, стрункий, здоровий, Меланка для того, щоб, але у українців образ жінки берегині. Ніколи не асоціювався з таким. З такими поняттями не асоціювався. Так. Вона берегиня своєї сім'ї, вона взірець для сім'ї. Так. Вона продовжувачка роду, оберег. Ось тому Меланкою в даній кумедній сенсі слугував хлопець, переодітий в жіночий костюм. З нього кепкували, на нього жартівливі пісні співали, про нього всякі небилиці розказували. Це є такий як сценарій меланкування. Так. Ось, значить, дві дієві особи. Крім того, на Старий Новий рік також водили ще і козу, продовжували водити від Різдва до Водохреща і потім аж до нового старого нового року. Святкування ось такі відбувалися. Традиції, і ми знаємо, що дійсно ці традиції, більшість цих традицій ще зберігаються по цей час, і багато молоді навіть їх ними користуються, перевдягаються і влаштовують такі обряди. Дякуємо вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про свята січня та особливості їх відзначення. В гостях нашої студії була викладачка культурологічних дисциплін Ірина Оніщук. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.